І обговорити ситуацію на фронті, і так само і Курську операцію. Про це будемо зараз з нашим спікером. У нас на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлів. Пане Євгене, мої щирі вітання вам. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Як би ви оцінили ситуацію на фронті, тому що от є різна оцінка, так? А як ви її оцінюєте, що зараз складається на фронті в Україні? Дивіться, на Донеччині ситуація дійсно доволі важка, я би навіть сказав, на порозі критичної, але не можна не погодитися, ви транслювали переді мною попереднього оратора, який сказав дуже ключову річ. Можна би було казати, що фронт посипався і прорваний, якщо б ворог не ніс такі шалені втрати. А ворога втрата у зведеннях ви можете бачити кожного дня, і мало того, що їх публікують офіційні видання, знаходячись тут, я можу підтвердити, що ворог дійсно несе шалені втрати. Тут ключове питання, розумієте, в чому? В засобах нашого ураження, чому є просування? І є загибель ворога, тому що на сьогоднішній день, це ніякий вже не секрет, є серйозна нестача піхоти. Про це все розуміють, тому дуже серйозно обговорюється питання там мобілізації, як мобілізувати ще додатково там приблизно плюс-мінус 200-300 тисяч людей, це те, про що я чув. Тут питання в тому, що позиції і територію, і бліндажі, і окопну лінію тримає саме піхота. Тому ми спостерігаємо сьогодні картинку, що, умовно, дронами, FPV, артилерію нашу, всім нашим засобом ураження втрати ворог несе, але лінії сунеться. Лінія сунеться саме через те, що сьогодні є певний дефіцит в піхоті. Тому ситуація серйозно складна, але на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, там ТЦК в максимально активному режимі почали працювати і сповнюються зараз ряди. Ми дуже чекаємо на фронті, допоки пробуде це поповнення, виходять бригади на відновлення і так далі. Будемо сподіватися, що ця ситуація трохи врегулюється. Бо якщо ні, то динаміка надалі буде така сама, як ви спостерігаєте сьогодні. Пане Євгене, ви говорите про брак піхоти, і багато хто говорить про брак піхоти, але багато хто говорить про якість тих нових кадрів, які приходять так і стають до зброї воювати. І от питання, ви кажете, що якщо ситуація не буде змінена, за скільки часу потрібно, щоб ця ситуація змінилася для того, щоб виправити її, щоб забезпечити необхідну кількість піхоти, щоб втримати лінію фронту, щоб вона не просувалася стопнути її? Дивіться, це війна, це субстанція, в якій кількість вводних для аналізу просто шалена, і ці вводні настільки динамічно змінюються, що спрогнозувати, сказати, там, що умовно нам це потрібно через 33 дні, ні. Відносно того, що сьогодні коїться на фронту, це потрібно було ще на вчора. Але вже як воно є, нехай воно так і буде. Тобто, якщо це буде через місяць, то нехай через місяць. Це краще, ніж взагалі там ніколи не велася б робота в цьому напрямку. Стосовно якості, ну це очевидна річ, розумієте, всі здорові і вмотивовані. Хто хотіли йти захищати державу, вони всі пішли самі в самий перший рік війни. Це ж очевидно, тут не треба ніяких там розкладувати логічних пазлів в цьому контексті. Після вже люди пішли, ті, кого призивали, ну, був певний прошарок людей, які сиділи вдома, були готові воювати, але вони не побігли активно в військкомат. Отримавши повістку, вони пішли воювати. Це також мотивована частка населення. Ті люди, яких зараз, ну, як ви можете бачити, ці там компанії, бусики і так далі, тобто, ну, це не ті люди, які там дуже бігли, хотіли воювати, захищати державу, але довелося. Вони йдуть. Звісно, через мотивованість якість їх не така, як була на перший рік. Але давайте ж також говорити відверто. Сьогоднішній день навчальні центри за 2-3 місяці готують шикарні кадри. Шикарні відносно чого? Я, наприклад, проходив строкову службу військову в 2011-2012 році. Мої друзі, які зараз йдуть на війну, які не проходили строкову службу, вони за 3 місяці знань і навичок отримують більше за 3 місяці, ніж я тоді за рік. Тому якби підготовка хлопців нормальна. Забезпечення з точки зору засобів захисту абсолютно нормальне. Мотивація, так, це не та мотивація, що рік тому. Але якщо порівнювати із мотивацією ворога, давайте просто суміжно про проблеми ворога також говорити. Ну, в них взагалі люди йдуть тільки за гроші воювати. Тобто, якщо в наших хлопців на сьогоднішній день там мотивуючий такий матеріальний мотивуючий чинник, він напевно більше в більшості на другому місці, то ворога взагалі та якість перших бійців, які йшли, і всіх їхніх еліт, вони вже стерлися. Там взагалі люди, кого в полон не візьмеш, вони всі кажуть, що ми йдемо воювати тільки за гроші. Тому ситуація дійсно не дуже, скажімо так, сонячна і позитивна в нас, але у ворога ця проблема ще більша. Їх просто кількісно більше. Оце в цьому є певна проблема. Пане Євгене, є такий військовий ізраїльський оглядач, і от він пише, я зараз зацитую, що рашисти дуже активно в профільних своїх чатах публікують позиції з зубами дракону і протитанковими ровами, які будують наші Збройні Сили України. І вони дуже щільно це вивчають, аналізують. Це означає, що вони намагаються переймати наш, вчитися на нашому досвіді. Скажіть, будь ласка, а наші Збройні Сили мають що взяти і вчитися ворога, наприклад, і використовувати в
вдосконалювати, щоб працювати проти ворога? Давайте тут відповім особисто за себе і за підрозділ, в якому я проходжу службу. Звісно, що нікуди не поділися ці рейтинги, де на сьогоднішній день російська армія друга у світі. Але скажу вам відверто, відносно того, що роблять наші командири, які вже народилися, навчилися на досвіді от за час війни, технічні рішення, до яких вони приходять, тактичні рішення, я вам скажу відверто, що з точки зору військової науки і розвитку, ми все одно у всі, от я можу сказати за свій підрозділ, у всіх напрямках, де ми не стикалися з ворогом, окрім РЕБів, ми були на рівень вище. З точки зору FPV, з точки зору літунів ВПЛА, аеророзвитки і так далі. У цьому всьому, не тільки зуби дракона, росіяни в нас вчаться. Тобто ми почали якісно відпрацьовувати FPV-шками, палити їхню техніку. Вони в контексті FPV нас наздоганяють через 4-5 місяців. Є деякі там рішення аеророзвитки, до яких наші хлопці даються. Росіяни переймають через 4-5 місяців цю історію, починають також проваджувати. Тобто відверто визнаю, що так, вони були там деякий час набагато сильніші з точки зору РЕБів. Це дійсно була для нас проблема. У всьому іншому я вам скажу, що наші бійці, наші хлопці набагато завзятіші, набагато професійніші. І я думаю, що навряд чи з цим хтось там спорити. Просто тут питання в тому, що дійсно нас менше. Тепер до теми Курської спецоперації. Я зараз зацитую військового, який бере участь в ній. І він каже, що забезпечення всім необхідним, так, бойовий дух, правда, в їхніх главах сильно підірваний, тому що одна з питань, це тому що всі втомилися від війни, тому що сидять люди фактично безвилазно і морально дуже важко. Ми розуміємо, що це територія ворога, і, звичайно, що ротація тут, очевидно, швидше за все, не передбачена. І от стоїть питання, чи варто продовжувати утримувати Курський плац Дарм. Ви, коли почалася спецоперація, ви якої думки, і чи були тоді, і чи змінилася вона зараз станом на цей момент у вас? Я буду з вами максимально відвертий. З першого дня по сьогоднішній моє відношення до цієї операції не змінилося. Я абсолютно припускаю, що має право на існування думка, а чи доречно було це все робити, коли ми маємо такі великі проблеми на Донбасі. Ця думка має право на існування, вона така дискутивна, але точно має. Але скажу вам наступну історію. От ми з вами проговорили там весь час, ці хвилини про те, що є нестача піхоти, їх більше і так далі, і так далі. Є військова наука, відносно якої написано чітко чорному по білому про те, що щоб йти у наступ, нас має бути втричі, аніж сил противника. На сьогодні ми собі такого дозволити не можемо, бо в нас мобілізаційний потенціал менший. Тому треба прибігати до будь-яких інших мір, хитрощів, технічних рішень, тактичних рішень, яким чином ми можемо перемогти ворога не тільки на полі бою. І моя особиста думка, спочатку про Курську операцію, відверто скажу, я відмовчувався, тому що мені було дуже цікаво, що буде по результату. Такі випади можна судити по результату. На сьогодні, відверто, давайте сухими фактами. Обмінний наш фонд збільшується, це абсолютно точно. Ми можемо звільняти і обмінювати своїх хлопців, наших козаків, які знаходиться в полоні у ворога. Це перша історія. Друга історія, моя особиста думка, що всі ці люди скурчені, уявіть, да, там це не 50% області, але це доволі серйозна частка людей, які звідти кудись поїхали. Російська пропаганда розповідає по всім телеканалам, що у них все везде добре. Повірте, ці люди, які роз'їхалися, плюс ті люди, родичі загиблих їхніх бійців ворога на фронті, вони інформаційний фон всередині держави трохи змінять. Я ні в якому разі не веду, що це зараз там буде якась розкачка серйозна, але повірте, це серйозна така підковирка до роботи російської пропаганди. Це два сухих таких факти позитивних, яких я чітко вбачаю від Курської операції. Те, що ж кажу, всі ці люди десь поїхали і вони по країні розповідуть. Це не одна тисяча і не 10 тисяч людей. І вони будуть розповідати, що все не так класно, як їм розповідають по телевізору. Наш обмінний фонд збільшився. І з точки зору іміджу, хто мог повірити собі на початку повномасштабного вторгнення, що взагалі хтось може взяти і окупувати частину російської території, втримувати її. Два роки тому, що це здавалося взагалі неможливим. На сьогоднішній день, якби імідж російської армії цим серйозно підпсувався і під великим питанням стала обороноздатність самої Російської Федерації. Тобто, ну, є прогавини в їхній обороні, те, що там два роки тому ще вважалося взагалі там неможливим і ніхто подумати про це не міг. Коли з'явилася інформація про те, що буде залучено північно-корейський контингент, зокрема на Курщині, і ми спілкувалися з експертами і запитували, що може бути доказовою базою для світу, що справді
Ірландії, Північна Корея активно втягнута в у війну РФ проти України. Не зрозуміло, що це за відеозапис, але це Зорнет публікує, що начебто вцілілий кореєць КНДР, його взяли в полон на території саме Курської області. Він говорить, що їх було близько 40, вони всі мертві, а він вижив завдяки тому, що він фактично перебував під тілами загиблих своїх. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо це справді північно-корейський боєць, і він буде, і є його свідчення, чи може це якимось чином повпливати на міжнародну спільноту, чи може бути це доказовою базою для того, щоб потім аргументовано все ж таки отримати від партнерів фінансування додаткове, і, зокрема, той же ж дозвіл бити по військовим цілям на території РФ, тому що вже ось зараз є відео з явно військовополоненим північно-корейським. Дивіться, ви у запитанні дуже вірно підмітили одну річ. Погодьтеся зі мною, за час цієї війни було дуже багато таких чинників і фактів, які, наприклад, всередині України наші силові відомства і правоохоронні, для них це був взагалі встановлений і доведений факт, але потрібен був певний час від місяця там до півроку, щоб це все визнали наші західні союзники, європейські союзники і так далі. Чому? Бо, як ви кажете, щоб ми їм довели, щоб вони дали фінансування, визнання нашими союзниками участі корейського контингенту у війні примусить їх до якоїсь реакції. Тут головне питання, чи готові вони на цю реакцію. Реакцію з точки зору реагування, збільшення фінансування, предприйняття якихось мір, дозвіл бити там всередину і так далі, і так далі, і так далі. Тут ключове питання, я думаю, визнання відбудеться тоді, коли вони будуть готові на цю реакцію, не більше, не менше. А піймаємо ми хоч 20 корейців, які сьогодні дадуть свідчення, тобто раніше, ніж Європа, чи ну, весь колективний Захід, який нас підтримує, раніше, ніж вони узгоджено не приймуть якусь позицію відносно цього питання, я думаю, воно і не буде визнано. Хочемо їх 100 піймаємо і 100 допитаємо. Визнання з їхнього боку буде тільки тоді, коли вони будуть мати варіанти реагування на цю історію. Моя особиста думка, я не отут не претендую на істину, я так вважаю, я так думаю. Свого часу, коли розпочалася Курська спецоперація, то один з аргументів, чому її почали, це вберегти від атак на Сумську область. І ось пишуть в пабліках, що це ось аналітики, вони пишуть, вони спостерігають вже кілька тижнів, що українські бійці бригади «Спартан», це Національна гвардія, фактично перейшли кордон в районі Білгородської області і вже кілька тижнів ведуть бої і мають навіть тактичні успіхи в цьому напрямку. Як ви думаєте, це в принципі, це межує з Харківською областю, це означає, що це зараз ми намагаємося таким чином повпливати на захист Харківської області, як ви думаєте, пане Євгене? Дивіться, Курська операція точно змусила відтягнути ворога певні резерви Запорізької області. Я про це знаю. Хоч ми заходимося на Донецькому напрямку, багато раз ваші колеги питали мене, чи відчуваємо ми це на Донецькому напрямку. Я завжди казав відверто, що там, де знаходимося ми, не відчутно і не спостерігається втягування якихось резервів. Але все ж таки по Запоріжжю, побратими, які там знаходяться, які займаються аеророзвиткою більш глибоко, вони дійсно підтверджували, що ворог відтягував певні резерви. Тому яку перед собою ціль ставлять ці операції на території Курської області, на території Білгородської області і так далі, що ми зможемо точно казати виключно по результату. Але дестабілізація ситуації всередині Російської Федерації і на її кордонах, вона однозначно нам на руку, вона однозначно впливає позитивно на хід війни, на іміджову історію всередині, на пропагандистську машину, яку ворог використовує всередині і зовні своєї країни. Тому я ж кажу, тут виключно по результату. Що сьогодні можу сказати? Це прекрасно, що на сьогоднішній день є сили оборони, які спроможні такі операції і виконують їх десь. Але яка їхня основна мета і ціль, чи захистити Харківську область, відтягнути певні резерви, чи дестабілізація ситуації всередині самої держави. Ну, це зараз, знаєте, буде таке гадання на кофійній гущі, без ніяких точностей або фактів. Якщо воно йде, командування так вирішило, значить так потрібно. В нас немає на сьогодні вибору, там, чи довіряти, чи не довіряти. В нас є один Верховний Головнокомандувач, є главком, які приймають рішення, інших немає. Тому на сьогодні, якщо ми хочемо виграти цю війну, ми маємо виконувати накази, підкорюватися цим рішенням. Почула. Спасибі величезне, пане Євгене, за включення. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був у нас на зв'язку і обговорювали ми поточну ситуацію на фронті, а також Курську спецоперацію. Ну і частково торкнулися інформації про те, що навіть в Білгородській області є стратегічний успіх наших окремих підрозділів, які перейшли кордон і мають навіть тактичні успіхи тут.